Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. 7 маскувальних сіток площею 210 квадратних метрів передали студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету військовим 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка дислокується у Львові. Поїхали до Львова 50 студентів-істориків, розповів викладач історичного факультету Володимир Кіцак. Так, секундочку, так, то ножиці. Акуратно їх поставити. Так, і ломики. А де третій? Плете сітку із одногрупниками першокурсниці історичного факультету Ірина Білоскурська. Приблизно, якщо ми збиралися, наприклад, цією групою, то за один вечір ми могли сплести цілу сітку. Технологію нам показав наш викладач Кіцак Володимир Миронович. І ми захопилися і вирішили йому допомагати, адже це дуже добра справа. Ця аудиторія музею. Крім експонатів, тут студенти плетуть та зберігають сітки. Про технологію виготовлення сіток та дебру і тканину розповів доцент кафедри історії України та археології Володимир Кіцак. Технологія проста. Сітку основу ми купуємо в Харкові на єдиному українському підприємстві, а тканина у нас два джерела. Перше, цього року нам дуже поміг Тербулянський деканат Греко-католицької церкви. Вони зібрали десь близько тони тканини. Це простирадла, наволочки, підуяльники. І все це ми біле, йдуть на білі маскувальні сітки, а це, яке кольорове, ми, власне, в мене на подвір'ї кожного року літом фарбуємо. Тобто береться фарба, сіль, сода, ще деякі інші хімікати, 4 здорових 40-літрових каструлі, і там ми акуратно цілий день, або й 2, або й 3, як коли вийде, ми їх варимо. Друге джерело тканини – це Залішицька швейна фабрика на Дінентії і Підволочиська швейна фабрика. І ті шиють військову форму на замовлення Міністерства оборони, а відходи тканини, власне, обрізки дають нам, і вони чудово вплітаються в сітку, вони мають відповідне забарвлення, і в результаті у нас виходить така собі непогана племиста сітка. Несе сітку до автобуса студент першого курсу Іван Лебеденко. За його словами, вага однієї сітки – 25 кілограмів. На одну сітку залежить від кількості чоловік, яка плете. Якщо кожну секцію плете по 3 чоловік, то можна за день сплести. Студентів супроводжує професор кафедри історії України Іван Зуляк. Він приніс 10 кілограмів меду для військових. Чоловік у 2015-2016 роках був кулеметником 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на сході України. Бачив майже повсюди, де дислокувався наш батальйон, бачив сітки, які були сплетені нашими студентами, руками наших студентів. Це, звичайно, десь трошки так воно надає певного такого драйву, можна висловитися, воно дає підтримки. Першокурсник Віктор Поночовний разом із студентами інших курсів везе сітки до Львова. В програмі має бути екскурсія до музею 80-ї бригади, ну а потім довільна програма. Будемо гуляти по місту, по різних закладах, по різних пам'ятках. Крім сіток, студенти закупили на 3 тисячі гривень інструментів, ножиці по металу, військом для побудови окопів і бліндажів. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 2015 року студенти історичного факультету педуніверситету сплели 281 сіткою площею 8400 квадратних метрів, повідомив Володимир Кіцак. Файне IT-2019 відбудеться сьогодні в Українському домі «Перемога». Це третя щорічна конференція для студентів та працівників-початківців сфери інформаційних технологій. На заході будуть представлені IT-компанії міста, які розкажуть про свою діяльність, повідомила заступниця керівника Тернопільського IT-кластеру Лілія Заревенна. На події будуть представлені багато різних компаній, які представлені в Україні. Буде зріз показано, як виглядає IT-галузь міста, скільки компаній загалом є в Тернополі, в Тернопільській області, скільки працівників є. І також можна буде дізнатися про відкриті вакансії, можливості навчання безкоштовного та коштовного різних спеціальностей. Безпосередньо можна заповнити, віддати свої дані з резюме різним компаніям, а також неформально поспілкуватися з керівним складом компанії. Керівниця Тернопільського IT-кластеру Катерина Михайліді розповіла, хто зможе взяти участь у цьому заході.
це студенти перших, других, третіх, четвертих, п'ятих курсів IT-спеціальностів, як і технічних спеціальностей, так і нетехнічних, а також усі бажаючі, які хочуть потрапити в сферу IT. Тогоріч було подано близько 40 резюме. З тих 15 резюме, 15 з них пройшли технічну співбесіду. І, відповідно, четверо вже працюють в IT-компаніях міста. Захід сьогодні триватиме з 16 до 19 години, каже Катерина Михайліді. 155 одиниць зброї та 247 боєприпасів виявили на Тернопільщині поліцейські за 16 днів місячника добровільної здачі зброї. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, також мешканці області добровільно здали 15 спецзасобів, 6 одиниць газової зброї та 9 пістолетів з гумовими кулями. Вчора працівники Кременецького відділу поліції виявили в жителя районного центру близько 160 патронів. Ці патрони правоохоронці направили для проведення експертизи. Відомості про подію внесли в реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами, повідомив Сергій Крета. Місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спецзасобів розпочався на Тернопільщині 1 жовтня. Триватиме він до кінця цього місяця. Зараз у Львівському апеляційному суді відбувається засідання у справі тернопільської аптеки номер 78. Про це розповіла завідувачка цієї аптеки Надія Жируха. За її словами, представники Тернопільської міської ради позиваються проти Тернопільської обласної ради, щоб оскаржити рішення Тернопільського господарського суду про те, що приміщення на Руській 23 у Тернополі не є власністю міськради. Третя сторона в цій справі – представники аптеки. Господарський суд області 4 липня цього року скасував рішення виконкому Тернопільської міськради за 2017 рік про те, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради, повідомила суддя Надія Бурда. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого цього року до них надійшов лист від обласної державно-виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, у приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього заходу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі наркотичних речовин, які зберігаються в аптеці. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт або сторінку у Фейсбуці «UA Тернопіль». До зустрічі о 17-й.